Доброго вечора, 23 на годиннику. Час крайнього на сьогодні випуску СТН. Мене звати Олена Бевс. І далі про головні теми. Печерський центр адмінпослуг через незадовільну роботу чекають кардинальні зміни. На вулиці Оноре де Бальзака для водіїв запустили двобічний рух. Цьогоріч у столичних школах через корупційні зловживання звільнили 5 керівників. За минулу добу в зоні АТО загиблих серед українських військовослужбовців немає. Двоє отримали поранення. Якщо вчора на Сході переважно панувала затишшя, сьогодні, за повідомленням штабу, російсько-терористичні угрупування дещо активізувалися і продовжили обстріли позиції сил АТО. Так, на Луганщині бойовики вночі обстріляли зі стрілецької зброї український опорний пункт в Кримському, а вдень під кулі потрапили позиції АТО неподалік населеного пункту Желобок. В районі Маріуполя близько 10-ї години злочинці з 82-мм міномету били по українських позиціях в Чермалику та з гранатомету по Гнутово. На Донецькому напрямку бойовики з 15-ї години і до 16:30 вели вогонь з гранатометів, зенітної установки та стрілецької зброї по опорному пункту сил АТО в Мар'янці. А близько 16-ї години під ворожий вогонь зі стрілецької зброї потрапили наші підрозділи в Луганському, що на Артемівському напрямку. Краще рух на дорогах та менше ям у дворах. Нову розв'язку та ремонт прибудинкових територій на Троєщині перевірив мер Києва Віталій Кличко. На інспекцію Деснянським районам вирушили і наші журналісти. Віддому до роботи на півгодини швидше. Дорогою без заторів тепер зможуть користатися жителі Троєщини. На вулиці Оноре де Бальзака запустили двобічний рух, що дозволить водіям швидше і зручніше виїхати на проспект Ватутіна у бік Петрівки. Жителі на протяжении многих лет не имели возможность выехать на проспект Ватутіна, нарушая правила. Сегодня открыто двухстороннее движение, которое дает возможность более комфортного передвижения на автомобилях. Для кермувальників відкриття двобічного руху без перевільшення свято. Тепер вони зможуть зекономити і час у дорозі, і пальне. Адже раніше, щоб потрапити на проспект, доводилось об'їжджати зайвих 2 кілометри та стояти на кожному світлофорі. Люди, які мешкають у цих будинках, їм потрібно виїхати. Але для того, щоб їм виїхати, їм потрібно їхати аж на Каштаново. Перший світлофор, другий світлофор, третій світлофор на Маяковського, потім вони завертають сюди і тут вже тянучка, пробки, дуже незручно. А так вони собі виїхали з двору, з'їхали з естакади. Тут дуже часто затори і ця дорога дає можливість швидко об'їхати пробку і виїхати, потрапити на роботу. Це дуже важливий момент, економить час і 15-20 хвилин, які тут виграєш, потім ти не поспішаючи, не порушуючи правила, можеш доїхати до роботи. Очільник району відзначив, це лише перша черга будівництва розв'язки. Наступна черга буде, це скрізний проїзд на перетині з вулицею Каштановій і з'їзд в напрямку масиву Радужний. Таким чином ми повністю продублюємо рух на проспекті Маяковського і тоді, коли дійде черга, я думаю, що це вже буде найближчим часом реконструкція Керченської площі з естакадою. Чи покращують дорожню ситуацію у дворах, мер перевірив на вулиці Бальзака 92-92А. Нечисленні ями вздовж будинку мешканці відколись не один рік. Тут ужасна була дорога, чесно говоря, страшна. Проїхати дуже тяжко було. Ну, зараз, бачите, роблять порядок, це вже радує. Капітальний ремонт міжквартального проїзду коштував місту 880 тисяч гривень. Його обіцяють завершити вже за тиждень. Обов'язково враховується необхідність пониження бордюрного каменю. В даному випадку влаштовується додатковий тротуар, якого не було взагалі. Ми бачимо, проходять планові ремонти при домовій території, де розширяються, роблять кармани для машин, для того, щоб зробити дану територію більш комфортною. При постройці цих домів ще 20-30 років тому був положений асфальт, до сьогоднішнього дня нічого не було помінено. Тому ми сьогодні зробили великий акцент в місті Києві. В этом году отремонтировано более 500 придомових територій. Тим часом мешканці скаржаться на ще одну проблему. Алкоголь та цигарки у сусідніх кіосках продають майже впритул до дитячого садочка. По рішенням сесії розрешено торговля спиртними напитками плюс сигаретами
не менее 100 метров от детского садика. Здесь до здания 25 метров, не больше. У меня просьба к вам, первое, чтобы здесь не было ни одного спиртного напитка. Раз. Мы забираем лицензию, и если будет какое-то сопротивление, не будет этого ни киоска, ничего. Маркеєва зазначив, точок, які продають алкогольні та тютюнові вироби поруч із закладами освіти, не має бути в жодному районі. Олександра Разорожна, Юрій Росахай, телеканал «Київ». Кількагодинні черги, незрозумілий графік прийому та знервовані клієнти. Такі реалії роботи Центру надання адмінпослуг Печерського району. Якщо якість обслуговування в найближчі дні не зміниться, доведеться змінити людей, які за це відповідають. Підсумував перший заступник мера Ігор Ніконов, проінспектувавши роботу установи. Видайте талон, я пойду віддихати десь в кафе. Я з 6 часов добираюсь сюди. Цей чоловік сподівався отримати талон електронної черги одразу після відкриття центру адмінпослуг о 9-й годині. Однак не склалося. Адміністратор заявила – почекайте до 11-ї. Я що, тут повинен ночувати зараз? Ось тут розкладушку розстелити? Де мені сісти? Де мені сісти? Де присісти, щоб я чекав 3 години? Скажіть, будь ласка, де? Вистояти кілька годин за талон доводиться і іншим відвідувачам. Чому люди не можуть дізнатися свого прийому одразу, не розуміє і перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. 9 часов ви відкриваєте, а потім говорите людям, що вони повинні прийти в 11. Да такого не може бути. Чоловік повинен прийти в будь-яке время, отримати талон на будь-яку услугу, де написано чорним по білому, що в 13:20 ми вас чекаємо в такому-то кабінеті і спокійно уйти. Дозу заміняти ця процедура 5 хвилин. Люди беруть талони з 9-ї години, а потім починають скаржитись, чому відкриваєте з 11-ї, якщо з 9-ї можна взяти талони. А все через те, що у центрі вирішили приймати відвідувачів коли з 10-ї, коли з 11-ї години. З 9-ї адміністратори мають опрацьовувати раніше прийняті документи, аби не залишатися ввечері понаднормово. Центр має працювати з 9 утра і до 8. Це ви регулюєте путем графіка роботи адміністратора. Ви розумієте, що з 7-8 вечора у вас менше посетителей в центрі. Тому на роботі залишаєте 2-3 чоловіка. Ну, центр працює з 9 утра. Крім того, у центрі вже давно слід запровадити систему, яка б дозволила отримувати талон через інтернет, вказують посадовці. Через інтернет. Це реалізовано во всіх інших центрах. Я можу взяти чек на будь-який, на завтра, на післязавтра, на тоді, коли мені удобно. У вас немає. Це організаційні моменти, які ви не доработали. Печерський адмінцентр – найгірший у місті, підсумовує Ігор Ніконов. Сподівається, що заплановане на початок жовтня його перенесення до просторого приміщення райдержадміністрації ситуацію поліпшить. Однак з'ясувалося, що ці плани у районі провалили. Зараз ремонт у нас триває, згідно договору з підрядною організацією, він має закінчитись десь в середині грудня. Там тиждень він триває, там 100 днів у них по договору на ремонт. Такій безвідповідальності потрібно покласти край, резюмує Ігор Ніконов, якщо знадобиться радикальними методами. Зараз будемо реально переформатувати це все і міняти людей, тому що я бачу вже по-нормальному, зачем чиновники, собственно говоря, существують. Для того, щоб чоловік мог отримати услугу. Тобто вони повинні служити. Ну, це не громкі слова, а насправді так. Оказувати сервіс. Ну, який тут сервіс? Посадовець наголошує, аби люди простіше отримували адмінпослуги, у столиці планують перевести їх в електронний вигляд за допомогою картки киянина. Карточки киянина дасть дуже багато приложень владельцям картки киянина пользоваться именно адміністративними услугами по електронним версіям. І, звісно ж, ми в дуже ближче час вже цифрову підпис введемо. І от це вже електронна цифрова підпис дасть можливість людям взагалі нікуди не ходити. Проте ті, хто звертатиметься до адмінцентрів, мають отримати якісні послуги без черг і марнування часу. Забезпечити це – обов'язок влади. Світлана Жайворонок, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Житлово-комунальна реформа в дії. Заступник голови КМДА Петро Пантелєєв сьогодні відзвітував киянам про обладнання будинків теплолічильниками, створення комунальних сервісних центрів та тренінги для жеківського персоналу. Які ще зміни чекають на житлово-комунальну сферу, дізнавалася Альона Горяча. 3 тисячі будинкових теплолічильників із запланованих цьогоріч 4 тисяч вже встановлено. Наступного ж року приладами обліку обладнають всі будинки, обіцяє заступник голови КМДА Петро Пантелєєв. Нині теплолічильники дозволяють зменшити суму в платіжках приблизно на 20%. Щодо загальних тарифів на опалення, то місто нині перевіряє їх обґрунтованість. Ми зараз замовили аудит міжнародний тарифів на опалення
і гарячу воду. Відповідно, робота така ведеться міжнародними експертами. Очікуємо на результати найближчим часом. На базі ЖЕКів київська влада планує створити спеціальні сервісні центри, де можна буде дізнатися всю необхідну інформацію, замовити послугу і навіть при потребі поскаржитись. Щоб мені вирішити питання будь-яке, треба об'їхати все місто, шукати на електротехнічний водоканал, на Мельникова «Київенерго», «Київгаз» десь там в центрі на Печерську і так далі. І це не факт, що я отримую те, що я хочу. Тому це один з основних таких наших меседжей, наше завдання – зробити зручним сервіс. Щоб вдосконалити процес обслуговування киян, міська влада також починає низку тренінгів і навчань для працівників житлово-комунальної сфери. На думку Пантелєєва, це поліпшить комунікацію між мешканцями та комунальниками. Ми запрошуємо кваліфікованих психологів, кваліфікованих тренерів, які працювали, наприклад, з персоналом мобільних операторів. Тобто хочемо, щоб наблизити той сервіс, який зараз є в комунальній системі, до цивілізованих критеріїв. Посадовець заакцентував увагу киян на новий закон, за яким вони можуть, не створюючи ОСББ, обирати керівну компанію, самостійно впливаючи на вартість обслуговування. За його словами, це створить конкуренцію серед працівників ЖКГ та підвищить якість послуг. Я керівникам ЖЕКу абсолютно чесно говорив, що ви через рік будете конкурувати за цих людей, які сьогодні є джерелом вашої заробітної плати і так далі. От якщо ви зараз трошки у себе в голові не повернете от відношення, не зміните це відношення, все. Ви будете шукати роботу, це точно. Також Пантелєєв зазначає, економити на двірниках і сантехніках київська влада не збирається. А от серед управлінців багато хто позбувся своїх посад. Це дало змогу зекономити гроші для реформи. Побачили, що у нас дуже великі кошти втрачаються неефективно. У нас багато людей, які не задіяні в процесі, отримують величезні зарплати, мають службові автомобілі, мають заступників, мають по два секретарі і так далі. От від цих моментів ми звільнилися. Загалом на утримання управлінського персоналу в житлово-комунальній сфері місто зменшило витрати у шестеро. Натомість основну ставку міська влада робить на максимальне залучення до управління будинками самих киян. Альона Горяча, Сергій Савчук, телеканал «Київ». У 5 столичних школах цьогоріч звільнили керівників через корупційні зловживання, а вакансію обійняли директори, що пройшли відкритий конкурсний відбір. Про це заявила заступниця голови КМДА Ганна Старостенка під час інспекції Веденської гімназії номер 107, де місто виявило такі порушення законодавства і прийняло негайне рішення змінити керівництво. Місцем зустрічі кабінет директора обрано не випадково. Саме звідси столична влада розпочала зміни у 107-й столичній гімназії. Через нечистого на руку керівника закладу школа нажила недоброї слави. Це ті якраз школи, форпости, де система пручалася найбільше, де були найбільші порушення, і де ми були змушені фактично звільнити працівників. Вони намагаються поновлюватися за рішенням суду, але ми вважаємо, що правда на нашій стороні. Місця недобросовісних директорів справедливо зайняли ті, яких громадськість визначила найкращими на відкритому конкурсному відборі. Пані Катерина на посаді лише 2 тижні, а вже уся в роботі. Знайомство з колективом. Звичайно, це знайомство. От якраз сьогодні я буду збирати голів батьківських комітетів. Все поступово. Збирала учнів, знайомилася з учнями, вивчаю документацію. Всерйоз, каже нова директорка, доводиться займатися орендою. Наприклад, роками безоплатно здавалися приміщення гімназії приватній спортивній школі. Запрошую їх до себе, що наголошую саме на тому, що має бути все в юридичному полі, все документально оформлено. І тоді тільки людина має право працювати в закладі. Текли у невідомі кишені гроші від вакантної посади вчителя інформатики. Знаю, що батькам дуже болить, але ми шукаємо, і ось уже в четвер має приїхати вчитель. У спадок від колишнього керівництва і ось це раніше зачинене на ключ приміщення. Зважаючи на такі недитячі тренажери та 100% жіночий колектив закладу, сумнівів не виникає. Цю залу директор облаштував для себе. І коли задали директору вопрос члена комісії, що як же ж, як використовується цей тренажерний зал, він сказав, ну як же, діти ж, я ж не можу дітей пустити займатися железом, я сам використовую. Столична влада наголошує, в гімназії треба розібратись і зі зловживаннями з батьківськими коштами. Вдавалось нажитись навіть на шкільній формі, яку тут і досі примудряються продавати учням. Це 250 на 234 гривні.
Напевне, ручна робота, бачите, така, що розлазиться прямо вже. Але значно більше батьківських коштів пішло у незрозумілі шкільні фонди. Батьки, які йшли у перший клас, здавали дуже великі суми. І де вони зараз, ми уявлення не маємо. Збиралися гроші, благодійний внесок від 10 тисяч гривень до 30 тисяч гривень. Це питання за дорученням столичної влади візьмуть під контроль, а далі вирішуватимуть у правоохоронних органах. На жаль, кажуть керівники міста, подібні корупційні зловживання знайшли і в інших столичних школах. Сьогодні ще, окрім Веденської гімназії, 4 керівників навчальних закладів було звільнено, там призначено нових директорів, але система пручається, вони намагаються в судовому порядку оскаржити наші звільнення. Але ми впевнені, що правда за нами, і ми будемо боротися до кінця. Нагадаємо, цьогоріч у Києві вперше в Україні запровадили прозоре призначення на посади керівників шкіл та дитячих садків. Загалом конкурсним відбором знайшли для навчальних закладів столиці близько 40 директорів. Наталія Саданова, Віталій Воротняк, телеканал Київ. Наразі в мене це все. Зараз у цій студії поспішає Євгенія Золотоверха, аби розповісти, як проходить у ці хвилини матч «Реал-Шахтар». Ну і, звичайно, про це і не тільки вже через декілька секунд. Я з вами прощаюся. Теплого та гарного вам вечора. В ефірі «Спорт», моє вітання. Просто зараз у ці хвилини триває перший матч групового етапу Ліги чемпіонів «Мадридський Реал», «Донецький Шахтар». Рахунок наразі 3-0, «Шахтар» поступається. Зауважимо, що гірники грають у меншості, видалено Тараса Степаненка. А кияни вже відзначили, що столицю залюднили португальці. Це починають прибувати фанати «Порту». Адже завтра київське «Динамо» приймає португальський клуб на НСК «Олімпійському». Точно відомо, що не вийде у складі білосиніх Теодорчик. Стосовно інших гравців, тренерський штаб прийме рішення пізніше. Відомо, що у Андрія Ярмоленка на матч подвійна мотивація. Сьогодні він вдруге став батьком. Що ж до Сергія Реброва, то для нього це тренерський дебют у Лізі чемпіонів. На передматчевій прес-конференції наставник продемонстрував бойовий настрій і зауважив, що «Динамо» грає в себе вдома і нема чого боятися. Завтра будет очень важно терпеть в первую очередь в обороне, атаковаться, обороняться организованно и компактно, потому что такая команда, как «Порт», она не прощает того, что могла простить Александрия или команда в чемпионате Украины. Могу сказать, что, в принципе, хороший, достойный оппонент, и будет интересно проверить себя на их фоне. Український суперважковаговик Володимир Кличко став лідером рейтингу найкращих боксерів світу незалежно від вагових категорій. Раніше найкращим боксером світу тривалий час був американець Флойд Мейвезер. Проте після перемоги над Андре Берто він офіційно оголосив про завершення спортивної кар'єри. Таким чином на перше місце рейтингу піднявся український чемпіон, який до цього обіймав другу сходинку. Радість замість втоми. Збірна України з художньої гімнастики повернулася додому після завершення чемпіонату світу у Штутгарті. Грації у Борисполі вміють зустрічати яскраві оберемки квітів, позитивні емоції, якими нарешті можна обмінятися. Ірина Дерюгіна зізналася, їй здавалося, що цей марафон не матиме кінця. Але усі чемпіонати колись завершуються. Головна героїня змагань – Анна Різадінова, яка виграла 4 бронзи. Але найважливіше – це олімпійські ліцензії, що їх здобуто і серед сеньорок, і в групі. А 5-те місце Ані у багатоборстві – це помилка, яку вона обов'язково виправить в Олімпійському Ріо. Вона пішла на ризик, краще було його не робити, легше було б. Ну, от вона пішла на цей елемент. І, ну, будемо говорити, там вийшло так, що і вихід руки, і предмет за площадку. От якщо б цих навіть 0,2 не було, вона вже була б третя. По фіналам вона, в общем-то, не дали нам, не дали. Но вона виступала дуже хорошо, дуже цельно, дуже зібрано, дуже емоціонально, дуже музикально. І, повірте, ми показали себе. Просто Украина показала, что мы есть. Если сосредотачиваться только на оценке, то это так можно вообще не дожить ни до чего. Поэтому, конечно же, очень важно мнение публики. Не судей, не тренеров, а именно вот публики, фанатов. И я повторюсь, то, как нас поддерживали, ну, это говорит о многом. Поэтому это самое большое, наверное, вознаграждение. Потому что когда люди получают удовольствие от того, что мы делаем на ковре,
Ну, от цього дійсно достижение. Наразі це все. До зустрічі.